Дуже невихований кіт завітає до дітей в Ужгороді вже цього тижня. Інтерактивну виставу з такою назвою покажуть на сцені Закарпатського академічного обласного театру актори Херсонського академічного обласного театру «Ляльок». Про це повідомили на брифінгу, який відбувся в обласному центрі Закарпаття. Це є дружба між театрами «Ляльок», театром Ужгорода, театром Херсона. Їх поєднує дійсно творча співпраця і завдякуючи фестивалю «Інтерлялька». Тому ми всі давні друзі і ми всі завжди готові одне одному протягнути руку допомоги. Директор, художній керівник Херсонського академічного театру «Ляльок» Віктор Гаврилюк розповідає, частина колективу евакуювалися в травні минулого року до Коломиї. Хтось виїхав за кордон, а ті, хто залишилися, продовжують працювати для діток. Переконаний, у такий непростий час кожен повинен робити те, що вміє. Актори вже об'їздили з гастролями майже всі західні куточки України, а нині на черзі Ужгород. Приймають нас добре. От, тим більше в тих містечках, де немає театру, де театр бував, може, і рік тому, може, два. І я думаю, що це той фронт, який ми можемо тримати зараз. В даний момент це нести радість дітям, не дивлячись на те, що у нас зараз які події, і працювати по обласних, не тільки по обласних, а по областях України. Вистава розрахована на сімейні перегляди та на дитячу публіку. Акторка театру каже, часто глядачі стають безпосередньо учасниками та співавторами постановки. Саме тому спектакль «Дуже невихований кіт» уже став улюбленцем маленьких глядачів. Це дійсно такий собі рудий бандюган, дуже невихований кіт, який живе на фермі, рахує себе хазяїном і господарем. Але всі прекрасно розуміють, що якби, трохи то не так. Це, значить, така, скажу, банда. Це один єдиний в полі воїн невихований кіт дуже, а інші – це такі його совість, так сказати. Це півник, квочка, курчатка, кролик і корова, по суті, до яких він іноді приходить і робить не дуже гарні речі, їх ображаючи. Ну і далі момент перевиховання з дітками, повторення таких певних правил. Ми з ними постійно говоримо, спілкуємось. Насолодитися виставою зможуть всі бажаючі 11 червня на сцені Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» об 11 та 13 годині. Кошти від продажу квитків спрямують на допомогу херсонцям, які постраждали внаслідок теракту на Каховському водосховищі.